Смертоносний торнадо вдарив по китайському місту Кайюань. Загинули шестеро людей, ще 200 травмовані. Потужний вихор діаметром кількасот метрів налетів зненацька. Він здіймав у повітря все на своєму шляху. Перевертав автомобілі, зривав дахи, валив дерева та стовпи. Багато будівель, зокрема лікарні, знеструмлені. Усі вікна нашого будинку потрощило. І на півдні, і на півночі. В однієї з сімей навіть холодильник розгромило. Торнадо увірвався в наше помешкання і зірвав двері спальні.